на Бердянському напрямку, там до району Великої Новосілки, Старомайорське, Приютне. Не думайте, що тут немає боїв. Ні, тут навіть є наступи росіян, але там, де є якісь зміни по карті, от про ті місця і поговоримо. Найперше, це район Вербове, Новопрокопівка, Роботине. Тут, до речі, учора відбулося ось таке поступове просування, зрізання цього неакуратного і не дуже приємного виступу в районі на північному заході від Вербового. Його починають цей апендикс ліквідовувати наші захисники. І загалом, як повідомляють, є певні просування на цьому напрямку. Чому вони стали можливими? Та зрештою тому, що росіяни почали передислоковувати зараз із Запоріжжя на Херсонщину. Раніше вони з Херсонщини до Запоріжжя тягнули свої підрозділи, зараз навпаки. Питання, чи встигнуть вони тепер зараз на Херсонщині розгорнутися, це питання номер раз, і чи відкриється перспектива на Запоріжжі? Питання номер два. Частково, як бачимо, все-таки тут Цугцванг подолано потроху, і незначні, але просування від наших військових є. Принаймні, тримання в напрузі так точно. На Авдіївському напрямку є повідомлення про те, що росіяни перевалили за залізницю. Зокрема, от ви навіть можете побачити сіру зону уже за залізничним полотном на карті Діпсте. Це не новина. Інше питання, що закріпитися вони тут наразі, на щастя, поки що не можуть. І це найважливіше, що потрібно розуміти. Принаймні, поки що в мене немає даних про те, що якісь нові ось ці очікувані треті великі штурми Авдіївки почалися, проте не виключено, що вони таки почнуться. Авдіївський Коксохім, та сама історія. Він стоїть, росіян тут сюди не прориваються. От це оборонне укріплення на кшталт Азовсталі продовжує бути непохитним рубежем нашої оборони на цьому напрямку. Хоча все, що людина створила, все людина може зламати. Тому ця непохитність, вона наразі доволі таки умовна. Антон Коцуконь, речник 110-ї окремої мехбригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, саме з тієї 110-ї бригади, яка тримає Авдіївку, до речі, яка і Авдіївський Коксохім знає як свої 5 пальців. Так от Коцуконь повідомляє, що росіяни зараз почали використовувати тактику наживця. Це дуже добре знайома тактика захисникам Бахмута. Коли вагнерівці пускали якусь групу просто на забій, грубо кажучи, для того, щоб виявити позиції артилерії, виявити, звідки ведеться вогонь, звідки ведеться спостереження, як реагують наші війська на висування такої групи. Ну і ось зараз такі тактики на гру на живця почали використовувати насамперед для виявлення позиції нашої артилерії, російські військовослужбовці під Авдіївським, під Авдіївкою. Це ми говоримо про північ, до речі, Авдіївки. На півдні Авдіївки, там, де були просування, от учора я про них розповідав, з району Водяного на Опитне, ось навіть можна так сказати, південь Опитного, північ, перепрошую, Опитного. Тут зустрічні, так би мовити, бої, і росіяни продовжують тиснути, але є навіть певні позиції відвоєвані нашими захисниками. Північніше ж Авдіївки в районі Бахмуту. Що маємо тут? По-перше, дикі повідомлення про те від наших бійців, що на Кліщівку росіяни кидають великі зараз ресурси, просто спалюючи їх. Ну, мені невідомо те, щоб справді там відбувалися настільки інтенсивні бої, хоча я кажу, що от низка телеграм-каналів афілійованих з нашими бійцями повідомляли про такі значні штурми, атаки на Кліщівському напрямку від російських військових. Хоча б здавалося, що вони мали, умовно кажучи, збитися вже з цієї теми. В районі Берхівки, південніше Берхівського водосховища, ось це Берхівське водосховище, ця водойма, яку ви бачите на карті Deep State, якраз південніше неї є незначне просування росіян. На жаль, це можна верифікувати навіть по осінту, тобто по фото-відео, які розміщують у мережі бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади, які тут тримають оборону. Ну і тут, на жаль, можна побачити, як росіяни незначно, але просунулися. Тут під Берхівкою ситуація насправді загострюється, але загострюється вона не в момент, вона вже не перший, ну навіть тиждень триває це загострення на цьому напрямку.